Відновити історичні годинники, перетворити книгозбірні на бібліохаби, перевести на індивідуальне опалення 1004 житлових будинки. Такі рішення ухвалили сьогодні депутати на черговій сесії Дніпровської міської ради, а ще прийняли в комунальну власність зачинений цвинтар на житловому масиві «Сокіл». Ухвалили програму зайнятості населення, а також збільшили перелік об'єктів для приватизації. І розглянули петицію про надання театру «Віримо» власного приміщення. Подробиці далі в сюжеті. Самі регулюватимуть температурний режим у квартирах і менше платитимуть. На черговій сесії міської ради депутати ухвалили рішення, і тепер у понад тисячі будинків Дніпра з'явиться автономне опалення. Новація стосується одно- та триповерхових будинків, перехідний період – 1-2 роки. У міськраді кажуть, встановлення індивідуальної системи опалення у помешканнях дозволить городянам заощаджувати на комунальних платежах в зимовий період. Тариф на теплопостачання зменшиться у рази. Наприклад, якщо в середньостатистичній 9-этажці оплата за квадратний метр складає порядка 30 з небольших гривень, то в 1-3-этажних домів стоїмость складає порядка 100 гривень. Тому було прийнято рішення таке для того, щоб у жителів була можливість і самостійно контролювати температурний режим в квартирі. У міськраді зазначають, усі мешканці отримають дозвільні документи та проєктну документацію на автономне опалення. Тим, хто не має заборгованостей за тепло, дадуть ще й компенсацію міського бюджету, що покриє витрати на його встановлення. Боржники зроблять це за власний кошт. Також на сесії депутати виділили 2,5 мільйона гривень на відновлення у місті 4 годинників. В департаменті житлового господарства міськради говорять, основне завдання підрядників – збереження автентичності цих об'єктів з використанням сучасних матеріалів. Вони вже досить давно не працюють, але вони є окрасою нашого міста. І, в принципі, було б дуже добре, якщо б їх відновили. Це годинники, які мають історичну цінність, в тому числі це годинники на будівлі колишньої міської думи, будинку мисливців і на будинку номер 102 на проспекті Яворницького. А на зміну бібліотекам у Дніпрі прийдуть бібліохаби, кажуть у профільному управлінні міськради. Дві бібліотечні системи, що працюють зараз у місті, об'єднають в єдиний комунальний заклад та модернізують книгозбірні. Таке рішення ухвалили на сесії депутати. Вже незабаром в кожному районі міста з'явиться по одному бібліохабу. Наше завдання – створити на базі цих бібліотек універсальні бібліохаби, в яких можна не тільки отримати книжку, але й долучитися до електронних видань, до електронної бібліотеки, послухати лекцію від цікавого спікера, поспілкуватися, навіть випити фліжанку кави. Розглянули на сесії петицію про надання театру «Віримо» власного приміщення. Цьогоріч він святкуватиме 30-річний ювілей, але й до сьогодні орендує місце для вистав. Тому прихильники колективу організували збір підписів. Петиція набрала понад 3 тисячі голосів. Надати доручення гуманітарному департаменту, відповідно здійснити всі заходи і підшукати приміщення і надати відповідні пропозиції депутатському корпусу. Театр «Віримо» буде святкувати своє 30-річчя, і це було б дуже здорово, якби в цей рік ви, міська влада, знайшли для нас приміщення, яке було б достойно і наших глядачів, і самого театру. Окрім цього, на сесії ухвалили програму зайнятості населення на наступні 5 років, збільшили перелік об'єктів на приватизацію та прийняли у комунальну власність зачинений цвинтар на житловому масиві «Сокіл». Загалом депутати ухвалили майже 300 питань. В'ячеслав Куліш, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий».